Okay. Welcome everybody to this session 3 of the course Coming to Our Senses. And this session is called Coming to Our Senses. And it kind of aligns with the practice, if you remember, of the blindfold. Це третє заняття, воно зосереджено на поверненні до наших почуттів. Space and you swap partners, and so that's kind of the exercise that this refers to. Це щось типу того, як ми водили свого часу нашого партнера через простір, як він відчував цей простір. And this practice is connected to the home practice, which was the 7 stations of the spine. Ця практика буде пов'язана з вправою 7 станцій. So I invite you to close your eyes and do the Зараз заплющимо очі. Pushing your pelvis back and forth just to get that point where you feel. Знову зробимо пряму спину, знайдемо баланс, порухаємось вперед-назад, щоб знайти це місце, де ви почуваєтесь, ніби стали вище. І ви можете відчути певний як прилив енергії. Це є підказка того, як вам потрібно сісти. And today I'm going to be talking a lot about anchoring the mind and the body. Сьогодні буде вестись розмова про якорі в нашому тілі і розумі. Тіло як якор між розумом, диханням, тілом. Зараз переміщуємо наш розум на увагу. Звертаємо увагу на ноги на підлозі, на руки, на стільці. Ми закріплюємо нашу увагу на тілі, щоб розум перестав метатись між думками, а зосередився лише на тілі, як якорі. And the quality of attention we're using is one of this patient and kind and curious attention, like meeting a long-lost friend. Тип уваги, яку ми зараз використовуємо, це зацікавлення, дитяче зацікавлення, яке виникає з чимось новим. І от саме з цим зацікавленням ми маємо зараз фокусуватись на наших відчуттях. В першу чергу на нижній частині, включаючи ноги на підлозі. Все, що нижче поясниці. So it's the nature of mind to wander, and to wonder. Природа нашого розуму в тому, щоб дивуватись, sensations of the feet on the floor, bum on the chair, lower half of the body. І стрибати з одного на інше. Через те наша зараз задача сфокусувати його лише на нижній частині тіла. Coming up with your attention now to the lower spine. Зараз зверніть увагу на нижню частину хребта. And using that as a kind of ladder to go up into the whole І використовуйте його як певну драбину, щоб проникнути всередину свого тіла, яке знаходиться і сидить зараз тут.
Seeing if you can meet what's here right now for you in this body. Подивіться, чи можете ви зустрітись безпосередньо з тим, як ви сприймаєте цей момент переживання свого тіла тут і зараз, не судячи якимось чином, просто дозвольте йому бути таким, як є, цим відчуттям такими, як вони є. Відчуйте їх без осудження. And well, we can think of putting the intention into the body like anchoring. І поки ми міркуємо над тілом як якорем, то згадайте, що типовим якорем є дихання. Через те перенаправте зараз свою увагу на відчуття дихання, будь-яку частину його, яка вам є комфортною. Всем добрый вечер. Извините за опоздание. Я Ивану написал, он подключит. Сейчас я пока что только перевожу его инструкцию по практике. Добре, дякую. And during this practice, if at any point you find anything a bit too difficult or overwhelming, під час цієї практики, come back to the tip of the anchor. Щоб ви не знайшли щось складне відчуття в тілі, чи щось, на чому ви не можете зосередитися, що у вас не виходить, ви все одно можете повернутися просто до дихання, як найбільш простого якоря. Now in the 7 stations of the spine, we slowly went up the spine. В 7 станціях хребта ми просто йшли по хребту. In the spine, a soft space. А зараз я прошу вас знайти в хребту м'яке місце приблизно в районі серця. And I'd like you to imagine that you're breathing in. І уявіть, a white light through that soft opening, що ви вдихаєте біле світло через цю м'який вхід біля серця, і він розповсюджується потім в кожну клітину вашого тіла. This white light enters. Це біле світло входить через м'яку точку в хребті. Коли ви вдихаєте, і розповсюджується по всьому тілу, до кожної клітини. Now, I'd like you to bring to mind. Хочу попросити вас повернутись собі зараз в уявлений образ вашої матері, біологічної матері. Неважливо, які у вас були стосунки. Неважливо, чи жива вона ще чи ні. Просто уявіть, що вона зараз стоїть поблизу вашого лівого плеча. Ніби вона зараз зліва від вас, поза лівим плечем. Візуалізуйте це.
shoulder stands your biological father. А поблизу вашого правого плеча стоїть ваш біологічний тато. Тут немає значення, які саме у вас стосунки з батьком. Просто уявіть, що він стоїть там. And the fact is that it's the energy that allowed them to survive to an age where they could have you, дозволяє їм виживати зараз. Ця ж сама енергія дозволяє вам знаходитись тут зараз. Через те неважливо, які б не були умови. Просто уявіть, що це біле світло, що ви вдихаєте через отвір ззаду, також проходить через них. Через мати зліва від вас та батька справа від вас. White light is an energy, a will to live, if you like. Ви можете уявляти це біле світло як вашу волю до життя, до перебування живим. Now, bring to mind your mother's mother, your grandmother, your maternal grandmother. Тепер уявіть вашу мати вашої матері, тобто вашу бабушку. Imagine your grandmother, your mother's mother standing behind the left. Уявіть, що вона стоїть зліва of your mother. Зліва від вашої матері, теж за її плечем. Connect with her visually and energetically. Підключіться візуально і енергетично. Точно так з вашим дідусем біологічним, що стоїть за правим плечем вашого батька. And likewise, their aliveness allowed your mother to live, and her aliveness так, як allows you to be here. So imagine this white light you're breathing in through the center так, як це чувство життя дає можливість жити вашій матері і вашому батьку, так само і воно ж дає жити вашим дідусям і бабусі. І потім повертається до вас. His father behind his right shoulder, his mother behind. Ви можете уявити наступне покоління теж матері вашої бабусі зліва від неї, вашого прадіда справа від діда. Якщо навіть ви ніколи з ними не зустрічались, ви можете уявити фотографії, які бачили. Якщо не бачили, уявіть історії з ними пов'язані. Якщо немає ні фотографій, ні історії, просто уявіть, що як могли б виглядати ваші прадіди та прабабка та прадід. Entering the spine, the aliveness, the life force. І знову ж біле світло проходить через всіх них, входить до вас і розходиться по всьому тілу. So going back another generation, your great-grandparents. Переходимо до наступного покоління. Faceless bodies, because you don't know them or don't have photographs. Just imagine them standing. Навіть якщо це будуть просто образи без облич, так як ви навіть не бачили ніколи їх фото. Уявіть ще на кілька ще кілька поколінь, так, щоб у вас був образ, ніби 14 людей зараз стоять за вами. Вся їхня енергія, вся їхня життєва сила проходить через них до вас, як біле світло.
As you breathe in and as you breathe out, they go to every cell in your body. Коли ви вдихаєте, коли ви видихаєте, воно пов'язано з кожною клітиною вашого тіла. If you go back 10 generations, якщо повернутися назад на 10 поколінь, це буде 500 людей, що стоять за вами. People who did brave things, terrible things. Люди, що робили хоробрі вчинки, жахливі вчинки, щоб вижити. Pass on their life force that які передали свою енергію, свою життєву силу, яка дійшла до вас через цей отвір в вашому хребті, поблизу тіла, надихаючи кожну клітину, наповнюючи кожну клітину. If you go back 20 generations, якщо повернутися на 20 поколінь, there are 500,000 там буде 500,000 ancestors standing behind you. 500,000 ваших далеких родичів, що стоять поза вами. 500,000 people whose lives made it possible for you to be alive now. 500,000 людей, чиї життя зробили можливим для вас зараз жити. And those 500,000 people and more, і ці 500,000 людей passes down into you, чия вся життєва сила проходить через покоління, через отвір, що ви маєте, доходить до кожної клітини вашого тіла. Breathing in that life force through the center of the spine and breathing it out to the whole body sitting here. Вдихайте це біле світло, і потім при видиху уявляйте, що воно розходиться по тілу, по кожній клітині. As we come to the end of this practice, підходячи до завершення цієї практики, я вас запрошую з заплющеними очима встати і розвернутись до своїх попередників і подякувати за те, що вони тут були. Вставайте, ви можете встати зараз і розвернутись. And in your own time returning to the seat. And when you're ready, і потім повертайтесь на стілець, і коли готові, ви можете розплющити очі.
So welcome, Daria. I'm sorry I didn't see you waiting to come in. I had my eyes closed. Join us after meditation. Іван привітав Дарію з тим, що вона теж долучилась зараз до нас. Дар'я, це ви зараз під ніком Тетяна? Я під ніком Ярослав Христенко, під ніком сина. То у вас вийшло підключитись? Ні, висю. Ще ні, зараз скажу. Спробуйте зараз іще раз. З'єднує. О, є, бачу. Так, зараз, що таке? Good evening. Good evening. Мене не чути, так? Да, вас не слышно. It was nice to be aware of all these people, even though some of them I don't even know. Ви можете зараз поділитися своїм досвідом. Ліза каже, що мені було цікаво уявити всіх цих людей, навіть більшості з них я не знала. І коли я повернулася назад з заплющеними очима, була гарна картинка, що ці люди формують нібито крила. Recording in progress. Wings of people. Was a nice image. Good evening, I'm sorry. That's okay. That's okay. I'm sorry if you're waiting in the waiting room for a while because my eyes were closed. So I couldn't see. You're welcome. You're welcome. I'm glad you're here. Thank you. Мене щось запитали? Ні. Anybody else wants to share anything about that? Хто ще хоче поділитися? Дарья, можно будет вас попросить выключить микрофон, потому что звук дублируется? Спасибо. And also it reminds me that it's like I think I'm doing before I'm falling asleep. Anna, I can't hear you very well. Is it possible for you to come close to the microphone, or? No, I'm in headphones, and maybe okay. I can. Yeah. So, and yes, and. I'm telling that the first part was known for me, but the second part was new for me. And I didn't imagine before my relatives. And it was very improving. It makes me feel that I'm not alone, even when I'm alone. Thank you. Yeah. So, I'd like to give a little bit of time now for you to share anything about your practice over the last 2 weeks. If you've done any. Я хочу зараз дати вам трохи часу, щоб ви могли поділитись вашим досвідом проведення практик протягом цих 2 тижнів. Серед нас зараз є люди, які майже 2 тижні провели щойно в Індії і лише займалися цією практикою. Але в першу чергу стосується тих, хто залишався тут і робив ці домашні завдання. So I've been practicing only before I left. Він практикувався лише перед тим, як він поїхав. Після цього вже було неможливо робити щось.
I really enjoyed the quietness that arises, and whenever I start doing, Він I was doing the відмітив guided meditation, спокій, в який приводить ці медитації до нього. Особливо найперша, базова. I really enjoyed the silence. Він насолоджувався цією тишею. I'm not used to sit in silence for so long. Він не звик просто сидіти на підлозі так довго. І інші практики, які він зазвичай робить, вони всі активні. А ця через спокій, вона дуже гарне тренування, відкриття нового фокусу на тишу. І це дає перевагу на багатьох рівнях. Через те він дійсно насолоджувався цим. So the home practice is the most important part of this course, not me talking or sharing these PowerPoints. Домашні практики – це найбільш важлива частина цього курсу. Не сесії, які зараз у нас проходять раз на понеділок, а саме домашні практики. Нейропсихологія каже, що не самі знання змінюють нашу поведінку, а практична частина, регулярне повторення. Через те він рекомендує дати можливість цим медитаціям показати себе, попрактикувавши їх перший час, ви побачите, що саме зміниться, який буде ефект. Here we are in session 3. So you'll recognize maybe this situation. Отже, третя сесія. And I like this picture because можливо, ви пам'ятаєте цю частину, і йому подобається ця фото, тому що багато книжок на задньому плані, і при цьому є люди на передньому плані, які мають різний підхід, різний рівень, різний тип поведінки. So it was sensations of the spine, dropping the balloon, and these little hacks are quite useful as well. Отже, повертаючись до практики другого тижня, це було 7 станцій на хребті, прискидання шара і рухи. Так, щоб коли ми всаджуємося на стільці, щоб знайти цю саму позицію. Якщо повертаючись до відчуття перебування себе живим, як окремого від наших думок, відчуття тіла, емоцій, і дій та імпульсів. Загалом те, що ми робимо, це одне з цих дій. Якщо пам'ятаєте, я казав про бактерії, що називаються сіріосайлом, які збирають разом молекули води, щоб сформувати лід, кригу. І якщо ви знаєте, що вода, власне, дистильована чиста вода не замерзає при більш низьких температурах, ніж 0, а вона замерзає лише через те, що в ній вже є ці бактерії. Звичайно, нормальна жива вода. Те ж саме з молоком, воно замерзає саме через те, що там є бактерії. Як людина, ми постійно збираємо докази того, що ми існуємо, того, що ми живі.
І відчуття тіла було, думки були кулею. Відчуття тіла – це сплющена бутилка, дії та імпульси. Ми потім ще повернемось до них далі в курсі, як людина, що щось робить. Як ми бачили в вправі з дзеркалом, ця метафора, що це те, з чим можна грати. Ми можемо переграти самих себе цією ілюзією. Думки та емоції. Цього тижня ми будемо дивитись, як думки можуть бути пов'язані з відчуттями тіла. Те, що ми робимо, це фокус на переході. Тому що думки насправді ніколи не існують. Вони завжди або в минулому, або в майбутньому, не в теперішньому часі. В той час, як тіло більш-менш завжди зараз. Я хочу пояснити, чому іноді починати mindfulness практики так складно. Mindfulness – це як надувна куля з гарячим повітрям. І він питає, цей пілот питає у людини на землі, як там наверху погода. І людина-пілот відповідає, що там досить спокійно, а людина на землі каже, що дивно, тут наче дуже сильна вітряна погода. А пілот каже, що ні, тому що він, власне, рухається з цим повітрям, він йде в потоці, і він не відчуває цих рухів. І через те, як людина на землі, ми відчуваємо досить хаотично. Ми намагаємось тримати той шар, цю кулю, яка улітає з вітром. Ми можемо через кидання якоря в тіло, дихання ми можемо спіймати ці думки на початку практики. Я хочу використати цей аналог заякорення, коли ми кидаємо якор, то через дихання, то це воно може нам допомогти через заплющити очі, сфокусуйтесь на уявленні човна, який ви можете заякорити. Чи через цей фокус ви можете створити своє невелике безпечний простір. І так, і ми повертаємось назад. And this again refers to what I said earlier, that information does not change behavior. Experience does. Є два типи інтелекту. Знання просто не... In school, memorizes facts and concepts from books. Один інтелект – це той, що отриманий в школі, з книжок, з того, що вчителі сказали з традиційної науки, з нейронауки. З цим типом інтелекту ви зростаєте у світі, ви розміщуєте себе позаду або попереду інших людей. Ви залишаєтесь цим інтелектом в полях знання. Інший тип інтелекту – це той, що зростає всередині вас. Це як відчуття чогось свіжого всередині ваших грудей.
Воно не має ніякої форми чи кольору, воно перетікає, воно не приходить ні ззовні, ні зсередині. So that's why I like this photograph, because the information через це я люблю цю фото, тому що інформація передається між цими двома людьми більш цінна, ніж та, що знаходиться в усіх тих книгах, що позаду них. Коли ми вчимо, а багато з нас тут це знаємо, що той тип інтелекту, що ми отримуємо з книжок, дуже важливий, але той, що ми теж виходить з середини нашого серця, він теж важливий. І якраз цей тип інтелекту, він потім в кінці кінців змінює наш світ. Значно сильніше, ніж інтелект з розуму. А от різниця між в англійській мові це два типи, які відрізняють. У нас це і то лабіринт, але мейз і лабіринт це трошки інші. And it does feel very much like as an individual we have to make decisions whether to go this way and that way, and there's definitely a right way or a wrong way. But what I'd like us to move towards is the possibility that life is more like a labyrinth. Я би хотів, щоб ми рухались далі з уявленням, що життя – це як лабіринт, що ми можемо робити. Нам може бути уявляти, що ми можемо робити вибір, але насправді там є лише один шлях, і, власне, вибору там не можна зробити. Я знаю, що це звучить далеко не так, як воно відчувається. Maybe you'll understand more about that. And how we're going to do that is by taking some pills. І ми це пройдемо через прийом таблеток, але не ЛСД. Це метафоричні таблетки. 3 цінних таблетки. В першу чергу, тому що не потрібний рецепт, немає побочних ефектів і можна приймати стільки, скільки завгодно. Aline's very happy about that. And when you do this practice, it doesn't take long. Коли ви робите це вправо, вона не займає багато часу. Зараз я поясню, що таке ці таблетки. Перша таблетка – це біла таблетка. Коли ми її приймаємо, нам стає доступне спокій в нашому тілі. And I like this poem. As the cricket's soft autumn hum is to us, so are we to the trees, as are they to the rocks and the hills. So when we close our eyes, there's a lot of flux, a vortex of change. Коли ми заплющимо очі, є багато що все одно в нас проходить. І коли ми уявляємо, що ми приймаємо білу таблетку, то ми стаємо в курсі про спокій в тілі. Друга – це червона таблетка. Коли ми її приймаємо, ми стаємо в курсі тиші. Зараз він програє музику, яку ми впізнаємо. Я заздалегідь вибачаю, сьогодні він говорить трошки швидше, я не все встигаю перекладати наживо. Коли ви прослухаєте зараз цю музику, уявіть, які інструменти саме ви чуєте.
Подумайте, хто написав цю музику. Подумайте, уявіть собі, про що думала ця людина. Які думки йому, звідки вона народилась у них? Maybe think what year this was composed. Do you think? Спробуйте уявіть епоху або рік, в який вона була створена. What are the notes being played? If you know music, what notes are they? What key is this? Які ноти зараз програються? Якщо ви знаєте, як читати ноти, то подумайте, що це за ноти. What's the timing? Який розмір? Okay, so I want you to listen again, but without looking for that information. Зараз послухайте ще раз, не намагаючись шукати інформацію, просто сфокусуйтесь на прослухуванні музики, без думок. Okay, so when we take the red pill, коли ми приймаємо червону таблетку, навіть якщо щось відбувається в розумі, або ми знаходимося в гучному, шумному місці, ми все одно можемо сфокусуватись на тиші, подумати про історію звуку. І намагаючись проникнути в тишу, що є за ним. And the blue pill is the third pill. And when we take the blue pill, we become aware of spaciousness. І коли ми приймаємо синю таблетку, crammed with all this intelligence, this plumbing intelligence, this pipework of rattling thoughts. It can feel like a cell. Ми відчуваємо себе як клітина, тобто відчуття простору. Or of clouds parting in the blue sky. Не просто як гори, синє небо. We become aware that this spaciousness, even though it feels коли ми приймаємо синю таблетку, ми відчуваємо, що mind is cloudy. There is also a blue sky. Ми можемо відчувати, що сам розум або в хмарах, або з синім небом. Тобто ми починаємо уявляти, що сам простір існує. Спробуємо прийняти ці 3 цінні таблетки. І це те, що ви можете зробити в будь-який момент протягом дня.
Ви можете робити це як з відкритими, так і з заплющеними очима. The first precious pill, the white Перша pill, цінна таблетка біла. I'm aware of stillness in the body. Я в курсі спокою в моєму тілі. White pill. Біла таблетка. When we take it, we become aware of stillness. Коли ми її приймаємо, ми розпізнаємо тишу, спокій в нашому тілі, беззвучність. The second pill is a red pill. Друга таблетка червона. Коли ми її приймаємо, ми стаємо в курсі тиші. Mind might be chattering. There might be sounds around. Розум може скакати, можуть бути звуки навколо. But this all emerges from this silence. Але воно все виникає з цієї тиші. Doesn't exclude any sounds. Doesn't exclude the chattering mind. It includes all of it. Воно не виключає ніякі скакання думок, ніякий шум. Воно співіснує з усім цим. Is untouched. Недоторкане. And then the third pill is a blue pill. Третя таблетка синя. Ми починаємо розуміти існування простору. So that even though we might feel like the world is caving in on us, we might feel cornered. Навіть якщо ми відчуваємо, що зовнішній світ насувається на нас, що є кути, ми можемо відчувати, ніби небо падає. Можемо відчувати себе поза хмарами. І за цими самими хмарами є синє небо. В реальності розум може бути нескінченно, в нескінченному просторі. Those are the three precious pills. Це є 3 цінних таблетки. So it might be that you practice dropping the balloon and then taking the pills. Так що ці 2 практики можна поєднувати: кидання шара та прийом таблеток, якщо кидання шара для вас працює. And that is the what we call the це
ми називаємо лайфхаком. I'll just stop there for a moment to see if anybody has any questions. Я зараз зупинюсь на хвилинку, і якщо ви маєте питання, можете зараз їх задати. Or any reflection on або якісь відчуття, думки щодо цієї презентації чи практики. I really love how the three precious pills, Мені подобається, як 3 цінних таблетки, вони поглиблюють досвід. I never thought about з кожною з них досвід стає глибше. Він ніколи не думав, що це можна робити таким чином через 3 кроки. І це розбивання на кроки дозволяє сфокусувати розум краще. Це цікавий лайфхак. Really, I struggle with the spaciousness. The red pill takes some practice sometimes. That's what I want to say also, yeah. It takes a lot of pills. They're not like... Перехід з другої до третьої таблетки, він найбільш складний в плані практики. Вона займає певний час. З червоної до синьої. And what you can do once you've taken the 3 pills is really to... Що ви можете робити, це коли приймаєте ці таблетки. І якщо в кінці у вас виникає відчуття спокою, то спробуйте піймати його і залишитись на певний час з ним. Зараз ми перейдемо до домашньої практики, яке вже записано як практика. Я вже заздалегідь її переклав, так що вона вже готова для вас в доступі. Вона називається «Відчуття перебування живим». Вибачаюсь, коли перекладав наживо перший раз її, то трошки не так переклав назву, так що це саме відчування себе живим. Into the chat, and I'll also put it in Telegram for you. Зараз він поділиться посиланням в чаті і потім ще в Телеграмі теж. Якщо хтось мені допоможе підібрати кращий переклад, буду вдячний. Відчування себе живим. And I think it's on YouTube as well. But if anybody has difficulty accessing it, just email me and I'll send you a link. Якщо в когось будуть проблеми з доступом до цього посилання, просто дайте знати. Перешлемо іншим чином. Зараз Іван проведе 15-хвилинну версію цієї практики. Записана вона на півгодини. Вона проходить приблизно так. Again, always we start with the body. Знову, як завжди, ми починаємо з тіла. Heavy weight that anchors us to this earth. Це тяжкий тягар, що приковує нас до землі, і це відчуття гравітації, торкання гравітації дає нам відчуття тіла. And we feel that probably most vividly in the places where our body meets. І найбільш сильно вона відчувається в тих точках, де ми торкаємось чого. Це підлога і сама поверхня стільця.
a touch with the earth. Торкання землі. And this process of embodiment starts in the womb, where we start to feel В цьому процесі our body повернення себе до свого тіла, він починається з моменту народження і продовжується весь час через те саме відчуття осязання. Саме через осязання ми розуміємо, де наше тіло закінчується і починається вже тіло нашої матері. Цей процес займає 6 місяців або навіть більше. So there's this touch of the skin against clothes. Є відчуття шкіри через одяг. Our inner organs, our muscles, our bones. Може бути відчуття внутрішніх органів, кісток, м'язів in movement. Під час руху. And the neuroscientists are finding new senses all the time. Like a thin layer, like cling film that goes all the way around the body called fascia. It gives the body its sense of wholeness. І нейропсихологи показали, що це відчуття, воно дає тілу відчуття наповненості і цілісності. І саме воно дає нам можливість розпізнати, де знаходяться наші ноги, руки в просторі, без необхідності дивитись на них. All these are signals. Все це сигнали, що стосуються осязання, торкання. Or signals that arrive in the brain through the nervous system and are translated into сигнали, що проходять в мозок через нерви, через електрохімічні сигнали. And then we can feel the touch of air passing through the nostrils. І коли ми відчуваємо повітря, що проходить через носові пазухи, and this gives rise to this sense of smell. Bringing that curious це нас now to the sense of переводить smell. до відчуття запаху. Зверніть увагу зараз на це чуття запаху. Якщо ви нічого не відчуваєте, що нормально, природньо, розум фільтрує всі сигнали, що розпізнаються ним не як загроза. Або щось неумісне в даному випадку, коли щось горить, горіле, або ми відчуваємо запах смачної їжі. Більшу частину часу, хоча розум і моніторить весь час, але більшу частину часу ми взагалі не звертаємо уваги на відчуття запаху. Навіть якщо ми зараз навіть якщо ми зараз фокусуємось на відчуття запаху, то розум все одно працює так, що він розфільтрує всі непотрібні, невагомі з них. І спробуйте зараз фокусуватися і почути, чи відчуваєте ви зараз якийсь запах. Точно так же з відчуттям смаку, до якого ми переходимо зараз. Завжди є якийсь смак.
Спробуйте сфокусуватись зараз, так як у вас рот пустий, чи відчуваєте ви щось там? Тобто, яке відчуття смаку є за замовчуванням? Спробуйте відчути, коли нема чого смакувати, коли рот порожній. And we don't explore how our mouth tastes without anything in it, because there's nothing to exploit. Ми не досліджуємо, що саме відчуває наш рот, так як там нічого немає. Це просто функція мозку. Функція мозку використовувати наші відчуття для вивчення, дослідження світу, навколишнього середовища. Noticing now the sensation of seeing with our Відмітьте eyes зараз відчуття погляду, так як зараз ваші очі заплющені. Спробуйте відчути, що ви зараз бачите. Мозок все одно оброблює інформацію. Інформацію від очей, процес перегляду, яка в нормальному стані займає більшу частину активності нашого мозку. So the brain gives a big sigh when we close our eyes. Мозок отримує вагомий сигнал для себе, коли ми заплющуємо очі, що це сигнал до відпочинку, що сам мозок може відпочити. We can, with our eyes closed, become aware of this process. З заплющеними очима ми можемо стати в курсі цього процесу, перегляду. Що таке погляд? Що таке бачення очима? Let's notice now this capacity. Давайте зараз відмітимо ще одну можливість, яка у нас є, це слух. Monitoring our environment 360 degrees. Це відчуття, що постійно моніторить навколишнє середовище на всі 360 градусів одразу. Listening for threat. Намагаючись почути загрозу. And it becomes an imperative of the brain to name what we hear, to interpret. І для мозку стає нормальним давати ім'я тому, що ми чуємо, щоб помістити його в певну категорію, приємне чи неприємне. Чи воно вимагає якоїсь дії, чи ні. But let's see if we can hear the sounds. Давайте побачимо, чи зможемо ми почути звуки просто як хвилі. Хвилі, що стикаються з барабанною перепонкою, як ті ж самі хвилі на пляжі. All of these 5 senses. Таким чином, всі ці 5 відчуттів sense through these 5 sense organs translated into electrical через 5
5 наших органів відчуття трансформуються в електрохімічні сигнали. And then we have thoughts, which are І the потім same. ми маємо думки, They're simply electrochemical signals in the brain, but що, власне, є тим самим, просто електрохімічні сигнали, які генеруються в мозку самому по собі. And so we lay claim to them. We believe ourselves to be the author of them. І ми вважаємо себе авторами цих думок. We don't claim to be the author of the tweeting birds. Ми не намагаємось поставити себе автором птахів або звуку дорожнього руху. Що важливо, це відмітити наші думки як щебет всередині нашого розуму. Це просто енергія, яка виявляється, виникає у мозку. And so too, emotions start in the body. І отже, емоції, що теж починаються в тілі. The mind encounters emotions, they become feelings. Lots of emotions that we're not aware of. І емоції в тілі потім стають відчуттями. Коли емоцій багато, то так ми починаємо почуватись. І ми називаємо їх моїми відчуттями. Почуттями. I lay claim to this feeling. Позиваючи, претендуючи на себе як на автора цих відчуттів. Can we encounter these feelings? It's just energy arising in the body. Але ж ці відчуття – це просто енергія теж, яка виникає всередині тіла. Being translated, the part of the brain called the insula, into brain language. І передається в іншу частину мозку, язиком мозку. And all of these senses, these 7 senses, всі ці відчуття so occupy our moments, waking or sleeping. There is one sense that we can easily become indifferent. Вибачаюсь, у мене є лише одне відчуття, що може бути не таким, як решта. Sense from which we can become distracted, which is obscured by this cacophony. Це те, що може нас відволікти від всієї цієї какофонії. Я пропоную вам підключитись до того відчуття. Це відчуття перебування живим. Відчуття себе живим. Живою істотою. Aliveness. Саме життя.
або життєздатність. You notice yourself trying to define or capture this. Відмійте себе як того, хто намагається піймати це відчуття життя. Киньте шар знову. Дайте просто відчути це, пережити відчуття життєздатності. Again, if you go the way of thought, you will enter a maze from which there's no escape. Якщо ви погрузитесь в думки занадто глибоко, ви потрапите в той самий лабіринт, з якого немає виходу. Так званий мейз, в якому деякі шляхи нікуди не ведуть. Це різниця між лабіринтом та мейз. Лабіринт завжди має вихід. Connecting with this sense of being alive. Хтось включив мікрофон? Taking a deep breath in. Зробіть глибокий вдих. And a deep breath out. І глибокий видих. A deep breath in. Вдих. And a deep breath out. Видих. Deep breath in. Вдих. And holding it. Затримайте його. And breathing out and opening your eyes. Видихаючи, розплющіть очі. We have a few more minutes left to share how that was for you. В нас ще є кілька хвилин, щоб ви могли поділитися, як це було для вас. I definitely feel alive because I started feeling really cold at one point. Я точно відчував себе живим, тому що в певний момент я відчув дуже сильний холод. Це було дуже цікаве відчуття. And remember, when I ask for you to share, if you wish, it doesn't have to be positive. Maybe you have negative experiences too. І пам'ятайте, якщо я прошу поділитись, то це не обов'язково має бути позитивний відгук. Цей досвід може бути негативним для вас. Тобто ви можете поділитись будь-чим, що ви відчули. Чим би це не було. У мене сьогодні на сьогоднішній зустрічі тіло реагує постійно мурахами. Постійно мурахи бігають по тілу. Якщо all today my body reacts by the goosebumps all this evening. Якщо на початку зустрічі, коли ми уявляли тата, маму, родину, in the beginning we was imagine our family, our mother and father. Мені в деякі моменти було дуже важко і підступали сльози, і тому що зараз мої батьки в дуже складних умовах знаходяться, і я за них дуже переживаю. So and sometimes
I wanted to cry, and it was difficult to me because now my parents are in a really difficult situation, and I'm really worried about them. В якийсь момент я відчула, що коли я наповнююсь енергією, яка йде через них, то начебто я забираю в них цю енергію. At one moment I was feeling like I take the energy from my parents to me, and I was feeling like I take it away from them. Але потім я відчула, що з видихом ця енергія проходить скрізь моє тіло і посилюється в десятки разів і віддається навколо і вперед, і назад їм також. І я відчула, що я не тільки, що вони не тільки надають мені енергію, але й отримують її від мене. But with my breathing, I was feeling like... Вы почувствовали, что вы как бы делитесь энергией, да? Так, ну, і вона начебто вона розповсюджується просто навколо мене, як і вперед, і тим, хто переді мною, там, моїм дітям, і назад тим, хто за мною, і підпитує мене. With breathing, she was feeling like she can share this energy for a future, for a past, like for family who was staying in the back or in front. She was feeling like it goes, like she can share it. І мені було дуже важливо відчути цей обмін енергіями, що і вони мене підпитують, і я їм також віддаю. For me, it was very important to feel like a change, like an exchange of this energy. І від того ці мурахи знову по шкірі, по тілу, і And now like goosebumps going from my body, my skin. І коли зараз також в останній вправі я відчула життя, це як в дитинстві ми їздили на велосипедах, без рук, руки розкидуєш, і оцей вітер в обличчя, і тепло, і вітер, і просто такі, немов би ти летиш. In the last exercise, she was feeling like in a childhood. She was driving the bicycle, and she keeps out the hands, and she was feeling like the warm and wind comes to her face, and it was like in a childhood. І знову теж мурахи по шкірі, and again the goosebumps comes. Відчуття життя і свободи, і наповнення енергії. Alive, she feels full of energy, and she feels freedom. Дякую. Thank you. Thank you. Thank you, Tatiana. I think in a very real way, children do take your energy. I have 4. Yeah. This is what I used to look like before I had children. Ось як я виглядав до того, як з'явились діти. Oh. But there's something beautiful about that. It's beautiful about Але є певне гарне щодо цього. Відчуття енергії, яку ми передаємо нашим дітям, не вимагаючи нічого назад.
Okay. Any other comments? It's really nice to see you all. I'm glad some of you are back Було safe from приємно India. побачити всіх вас. Half there in that place. I hope you have Видно, що наша команда щойно повернулася з Індії і ще наполовину там. And I can't wait till I see you all in April. Не можу дочекатись, коли я знову побачу всіх вас в квітні. Ciao. А поки що до наступного тижня. На все добре. Thank you. Thank you, Ewan. Thank you. Really nice to see you again, guys. So much. And thank you for this session. It's really helping us. Дякую за цю сесію, вона дійсно нас допомагає. Get back in our body. Щоб повернутися в наші тіла. Translation as well, both Eugene and Maria. So I'll stop the recording now as well.